Тому що у нас дуже багато заходів, і серед них у нас є приємність віншувати наших спортсменів. До нас прибули гості. Це люди, які опікуються нашим університетом. Передусім, це наші помічники, наші сподвижники і наші студенти, які тут знаходяться. Це призери чемпіонату з футзалу. Я хочу надати слово Руденку Дмитру Сергійовичу. Він голова Асоціації Вінницької області з футзалу і член Асоціації України з цього напрямку. Да. І, будь ласка, от він каже, з якої нагоди ми тут сьогодні зібралися. Ну, шановна Наталя Іванівна, шановні присутні, сьогодні ми прийшли для того, щоб відзначити ваш університет. Дійсно, ваш університет дуже активно бере участь у різноманітних футбольних, спортивних, волейбольних, баскетбольних, усілякої кількості змаганнях. І дійсно ваш університет перебуває на лідируючих позиціях не лише серед вузів Вінниці, держави, але й серед спортсменів, серед аматорських колективів. Так, сьогодні ми прийшли відзначити команду вашого університету, які посіли друге місце у Вінницькій обласній футзальній суперлізі. Хочу сказати, що першими стала лише команда, яка брала участь в 1/8 чемпіонату України. Тобто, дійсно, показник потужний, і цей показник достойний гарної команди. І впевнений, що ці люди, студенти, для яких ви влаштували такий захід, що їх сьогодні побачить керівний склад закладу, що підтримує керівний склад закладу, що цим людям це було приємно, це буде відзнака для них, і я впевнений, що наступні звершення не за горами, попереду. Також хотів би сказати, що зараз команда вашого університету грає у вищій лізі чемпіонату міста Вінниці з футзалу. Однак, чомусь незрозуміло для мене причин, не всі учні вашого університету захищають честь університету. Що, чому так? Я просив би вас розібратися, якщо це можна. І користуючись нагодою, Наталя Іванна, за вагомий внесок вас, популяризацію та розвиток футзалу, ваші особи, ми хочемо відзначити весь заклад, весь вуз. Дякуємо вас, вам і продовжуйте в тому ж дусі. Дякую. Ну, якщо можна, ми б хотіли потиснути руку кожному спортсменові. Можна я тільки два слова? Дякую. Я хочу сказати, що моє перше знайомство з Дмитрієм Сергійовичем було випадковим. І ми почали говорити про університет, я тоді ще виконувала обов'язки ректора. І він сказав, каже, у вас прекрасні є моменти, але зараз якось футбольні наші перемоги університету якось залишаються в тіні. Я йому пообіцяла. Пам'ятаєте, що ми будемо робити все можливе для того, щоб ми знову зробили лідируючі позиції. Але ми не могли б зробити це без нашого, по суті, фаната футбольної справи, нашого викладача, пана Перепелиці, якому ми безмежно вдячні і маємо аплодувати. Я принаймні не бачила. І перше інтерв'ю, яке я давала вже на передачі, і ви знаєте, що з середи йде передача футбол, так? Футбольний тиждень. І я була на футболі, ми були разом з Подрадою і дивилися, як грають спортсмени. З тих пір для мене то є свята справа. Тому обіцяю і обіцяла, буду тримати слово, що ми будемо робити все можливе для того, щоб ви мали умови
і бажання нас, як кажуть, десь пропагувати своїми перемогами. Так що дякую, для мене велика честь. Дякую. Да. Пане тренер, я би дуже просила, хто сісти, я розумію, що... Ну, в першу чергу, я дякую вам, Івана, за те, що дійсно ви піклуєтесь про не тільки про наш вид спорту, а про всі. Ми, всі присутні, напевно, знають, який зал став, ігровий, майданчики є. Ну, а з нашого боку, ми будемо тільки якимось чином підтримувати ті славні традиції, які були до нас, і ми зараз з вашою допомогою завоюємо ті нагороди. І подякувати президенту Федерації міської обласної за те, що... Я неправильно висловлюю, виявляється, президенту. Так, що... Президент у нас один для голова. В липні місці приходили до вас, пам'ятаєте, з таким он Риженьким, який став кращим гравцем чемпіонату Європи з футзалу Фурман. Максим, встань, будь ласка, і покажи диплом, який йому дав. Повинні всі бачити свій герой. Ось, так. Це кращий гравець чемпіонату Європи серед... Серед діабетиків, у нього цукровий діабет, це говорить про те, що людина сильна, вольова, а ви займаєтеся. Умнічка. Для мене честь постояти поряд з вами. Так. І між іншим, у нас є гравець, який є чемпіоном України. Це Аніщук Юрій, який став в складі, правда, не нашої команди, а команди енергетик. Аніщук не став чемпіоном України. Іди сюди. Де ти вчився? Хто був першим твоїм деканом? Ви. На якому напрямку ти вчився? Початкова освіта. Але він сказав, я так хочу займатися спортом, відпустіть мене. І бачите, ось є результат. І я спостерігаю, як він грає, і, значить виграв світу, молодець. Ну а всі інші хлопці, які зараз присутні тут, вони є чемпіонами серед студентів, серед чемпіони Вінниці і Вінницької області серед студентських команд. Тобто ми срібні призери серед найсильніших, будемо казати, дорослих, а чемпіони серед студентів. Будь ласка, підійдіть до нас. Так, ну що, будемо... Вручаємо. Давайте з нами. Срібна медаль. Бачите? Справді срібно, не проводила. Ну, ну, якщо Наталя вам дозволите, то з вас почнемо. Дякую. Так. Тому, шановні, вітаю вас. Сонечко, вітаю. Вітаю. А де? Я цьому гарному хлопцю зобов'язана, тому що так довго. Вирішили там. Ще? О, у мене велика честь. Вітаю. Вітаю. Дайте потиснути. Так, починаю грати футбол. Давайте. Жіноча команда треба в друге місце. Я маю передати тренеру. Капітан команди. То у нас капітан команди? Ну, понятно. Склад, ми вас також дякуємо, якщо можна, підтримайте хлопців. Вони молодці, вони роблять гарну справу. І показують приклад іншим, як треба правильно жити, здоровий спосіб життя. Дякуємо вам. Все, ми вам дякуємо.
ми вам обіцяємо, що будемо створювати для цього умови. Домовились? Дякую. Дякуємо. Дякуємо. До побачення.